впевненими кроками до кращого міста. На вулиці Коновальця 128 та 130 тривають роботи із благоустрою. Тут на завершальному етапі облаштовують прибудинкову територію та проїзд, а також роблять додаткові місця для паркування автомобілів. Глянути, на якому етапі зараз всі роботи, завітав міський голова Руслан Марцінків. Того року цей двір розпочали, це є Коновальця 128-130. Ми, відповідно, продовжуємо роботи. Надіємося, цей двір буде завершений цього року. Тобто ту частину того року, цю частину цього року. Ну і далі будемо робити благоустрій територій по цілому місту. Тут напроти Коновальця 147 робимо двір. Ну так, крок за кроком місто робимо краще. У дворі повністю замінюють старе асфальтне покриття, натомість застеляють тротуарною плиткою. Проїжджу частину зробили з тротуарної плитки, і по бажанню мешканців ми зробили їм таку стоянку для автомобілів. От, і по просьбі депутата теж включили були освітлення, поставили 4 опори для освітлення будинку 130-го, там не було освітлення. Ну і на 128-му будинку поміняли всю плитку дворової території з виходом на вулицю Коновальця. Мешканець будинку номер 128 вдячний за допомогу у покращенні благоустрою у дворі. Нашому будинку 40 років. 40 років практично, коли я поселився сюди, ну трошки пізніше, тут нічого не робилося. Нічого. Спочатку будинок 130-й зробили, тепер почався будинок 128-й. Значить, роботою ми підрядної організації задоволені. Тепер просимо міського голови, щоб замість цього асфальту, який ми своїми силами 10 років тому поставили, поставити або новий асфальт, або бруківочку, щоб воно вже виглядало.